треба віддавати шану тим людям, які захищають Україну, які борються за Україну, які люблять Україну, які шанують Україну, які мають в серці своєму Україну. Я тільки недавно випустилася з Національної академії сухопутних військ. І на службі всього лише 5-й місяць. Але вже встигла побувати в зоні ООС і от повернутися. Були забезпечені всім повністю. Ну, звісно, це війна і ніхто не обіцяє там гарних умов, так? Але було, хватало всього.